Владико і Господи, Боже наш, Ти, що сказав Твоїм учням, чистим, святим і славним апостолам, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують, наш же Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли, «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну на пустині і померли, а це є хліб, що з неба зійшов, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я є хліб живий. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що його даю я, це моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може дати своє тіло їсти. Ісус сказав їм, «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день». Сьогодні, в цей четвер, ми разом з усією Вселенською Церквою віддаємо особливу шану таїнству, урочисто поклоняємося таїнству Євхаристії, від якої починається усе наше духовне життя і вся наша духовна мандрівка. Подібно як для апостолів, на Тайній вечері розпочинається початок Пасхи, розпочинається цей досвід Воскресіння. Хоча не йняли віри, хоча ще потрібно було пережити Велику П'ятницю, страх і темряву Великої Суботи. Але там для Христа, у Великий Четвер, установляючи Євхаристію, там для Христа уже розпочиналося таїнство Воскресіння. Тому сьогодні разом з усією Церквою ми ще раз повертаємося, щоб слухати слів Ісуса про Нього, як про хліб живий. Сьогодні Він нам об'являє себе, і ми дякуємо Йому, що можемо кожного дня, беручи участь у Божественній літургії, ставати причасниками Його тіла, цього хліба, який є більшим, аніж манна, яку їли на пустелі. Хлібом, який зійшов з неба, щоб жоден з нас більше не відчував голоду за Богом. Коли чуємо в сьогоднішньому Євангелії про манну, ми чуємо про голод фізичний. Ісус говорить нам про голод за Богом. Він прийшов, щоб бути для нас хлібом, який дає нам, який годує нас і позбавляє нас голоду за Богом, за Його словом, за Його прикладом, за Його присутністю. Господи Ісусе, навчи нас, що є причасниками Твого хліба, Твого тіла і крові. Навчи нас бути в щоденності також хлібом для тих, хто є поруч нас. Бути для них частиною Твого милосердя і Твоєї милості. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.